7-річна Даринка зараз у реанімації обласної дитячої лікарні. Вона потрапила сюди у шоковому стані та з численними опіками. Обгоріли 65% тіла. Ті ж тканини, що згоріли, вони всмоктуються до крові і викликають отруєння всього організму. Це якщо простими словами казати. Тому в неї страждають усі внутрішні органи. Стан її продовжує залишатись вкрай важким, загрозливим для життя. Пожежа сталася у житловому будинку, де дівчинка живе разом з батьками та молодшим братом. Перший, хто відреагував на займання, сусід Леонід. Розповідає, все сталося 7:00 вечора. Матері вдома не було. Я побіжав туди к сусідам. В це время прийшла мать этой девочки и открыла ключом дверь. Мы подбежали туда все, прибежала моя жена, мать открыла двери с ключом, и первая вышла девочка, которая была полностью опаленная. На ней все вещи просто дымились, то есть верхняя кофточка уже полностью была сгоревшая. Двох маленьких дітей залишила вдома мати. Жінка розповідає, покинула сина й доньку лише на годину. У мене моїх близьких родственників нету. Муж знаходився в Дніпропетровську на заробітках, там на проживання, так як запретили міжгородний проїзд. А ми знаходилися в селі Миролюбовка, це на Московський район. Їздити туди абсолютно нечим. І він уїхав. Я, так як він мені ще нічого не переводив, я стала з дітками одна, і щоб хоч щось заробити, я пішла на подработку. Да. Як сталося займання, вона дізналась лише наступного дня від 5-річного сина. На щастя, він не постраждав. Діло в тому, що в перший день мені не вийшло Артурчика допросити, спросити, що случилось. На второй день он подошел, сам сказал, говорит, мама, говорит, мы с Дашей игрались. Я ее нечаянно толкнула, она упала на печку, на ней, говорит, загорелась одежда. Маленькій Даринці зробили вже 2 операції, попереду, можливо, ще з десяток. Наразі вона знаходиться у медикаментозній комі. Щодня на підтримку її життєдіяльності потрібно від 4 до 10 тисяч гривень. Зараз сусіди разом з благодійним фондом збирають кошти, щоб допомогти її родині. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».